Це будинок на проспекті Степана Бандери, номер 9. Тут працює слідчо-оперативна група. За словами жителя цього будинку Михайла Малиновського, автомобіль служби таксі пошкодив вхід до будівлі. Сказали, що водію погано стало, він їхав знизу. Як він, правда, тут оказався, стовп, бачу, не зачепив електричний, зачепив нам тільки тут, трошки вхід пошкодив. Тому я і вийшов. Він мав пасажирів, правда. Де пасажири, я не знаю. На місце події прибули колеги водія. Вони від коментарів відмовились. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, пасажирка, яка перебувала в автомобілі, не травмувалась. Як повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці, 58-річного чоловіка госпіталізували в неврологічне відділення психоневрологічної лікарні. Він не травмований.